така страва, як дарунки, популярна у багатьох країнах світу та ще й під різними назвами. Ми знаємо і дарунки, і тертюхи, і тарчаники, і картопляники. Популярна ця страва також і в Україні, а особливо на Полісі, адже тут росте досить багато основного інгредієнту, який необхідний для приготування дарунків. І сьогодні ми завітали у село Канонечі Володимирецького району, щоб приготувати цю давню і досить смачну страву. І приготуємо ми її разом із Марією Полікарпівною, так? Так. Марія Полікарпівна, наскільки я знаю, що вас по-іншому називають цю страву, так? Да, це не дарунки? Називають картопляники. Картопляники. Називають картопляники. Так. Я бачу, що ви вже підготували картопельку, цибульку, але є і м'ясо. Але є і м'ясо. Значить, натираємо картоплю так. На картку, ріжемо цибулю. Угу. То це така якась особлива, саме для вашого села притаманна страва, виходить? Це для села, для нашої родини і сім'ї взагалі. А це по-вашому, по-канонецьки? По-канонецьки, по-канонецьки. Саме з м'ясом ще? Саме з м'ясом, я пахнутися, що впечі на печені. Ага, то, мабуть, що ваша бабця може готувати? Ще бабця готувала, і мама готувала. Угу. І до мене воно передалося. І ви вже своїм дітям передали? Я своїм дітям передала, і вони вже смакують цією стравою. Марія Полікарпівна, а яке то м'яско треба сюди? Яке м'яско? Ну, яке є, таке є. Обикновенне. Угу. Свинина, м'яско так? Можна трошки перемолоти, трошки кусочками не різати, бо воно, як все перемолене, воно ефекту такого не має. Я бачу, що цибульку ви так не мілко ріжете, ну, так? Так, так, вона там нормально буде. Угу. Треба, щоб така цибулька да, була, так? Согласно, шкварочок. Натерли ми картоплі, і тепер треба цибульку вкинути сюди, да, так? Так, нарізану дрібну цибулю. Угу. І м'яско ще, так? Тому що да. Викидаємо цибульку. Да. Перчим, солом. Перчим, солом. А як же ж, правда, що за дурне без солі та перцю? Да. Перчим, солом. Правда, оце можна викидати, була, так? Вже? Давайте. Це вже дуже дурне. Угу. Таке ж із сало м'яско, так? Угу, угу. Можна трошки розмішати, може, його? Та воно потім буде мішати. Чи потім буде мішати, добре. Так, то як м'яско треба різати? Отак желатівно, не дуже великими кусочками. А якщо ми перемалимо, то не той смак вже не буде, то, так? Вже не то, вже не чувствується там сварочка тих картопляників, як ми називаємо. Дивіться, так нормально буде м'яско, ну, чи менше? Нормально? Хорошо. Угу. А потім, як будемо робити, то желатівно так чувствувати, іменно в руках, щоб попало вже кожен блінчик. М'ясо попало. М'ясо попало. А напевно, то й теж секрет цієї страви, що тут треба не шкодувати м'яса, правда? Ну, чим більше, тим краще. Угу. Чим більше, тим краще. Не спортиш м'ясом. Як маслом не зіпсуєш каші, так і м'ясом не зіпсуєш, правда? Ці картопляночки. Ви угу. на нього погляньте, вже чувствуєте, що воно буде смачно. Апетитно виглядає. І вбиваємо яйця, так? Так. Да. Угу. Ох, тонка шкаралупа, у мене сили забагато. Нічого, з розгону. З розгону. Ну, перестаралася трошки, ну нічого. Так, і що, рукою вимішувати на Полікарпівну? Можна поки ще трошки поки ще ложкою, так. Поки воно оцю основну масу всю. Так, да, да. А потім можна вже і не перемішувати, то її зразу перемішати і вже їх робити. І робити, так? А будемо в чому? За в пательні чи ні, на блясі? На блясі, на блясі. Там готові бляхи стоять. Ага, а бляхи треба змазати чимось? А бляхи змазати краще саме смальцем. Смальцем, да. Щоб добре пеклося, да. Так? Марія Полікарпівна, а борошна сюди не треба? Ні, мені, не треба. Мені може хто сип'є, але я не люблю. Так. Не люблю, воно мені портить смак. Мені здається, що солі ще треба. Солі? Угу. Значить, додаємо. Дякую. Ану, попробуйте. Що вам кажуть ці дарунки? Чи ні картопляники? Треба. Треба, правда? Угу. Але вже смачне. Смачне? А що ж? Цибуля та перець. Та, а головне, що м'ясо до цієї картоплі. І головне ще, щоб добре спеклися. О, от що. Оце немаловажно, правда? Це немаловажно. Дуже добре, щоб воно спеклися. Марія Полікарпівна, то що тепер будемо робити? Будемо викладати на бляху чи поки почекаємо, поки піч вигорить? Поки вигорить піч. Так. А це тепер хай так, настоюється. Хай воно настоюється. Отак. Зараз. Обведу. Так, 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 так. Хай воно настоюється. Будемо на бляхи робити і тоді зразу з жару піч воно буде жарчати, пахнути. Угу. То тим часом, поки картопелька буде стояти, що ми будемо робити? Ми будемо робити друге блюдо. Будемо робити перепички.
Картопляники. Картоплю почистити, натерти на дрібні терці. Додати до неї крупно порізану цибулю, сіль та перець, свинячий фарш, яйця. Порізати на невеликі шматки м'ясо. Добавити його до картопляної суміші, яку добре вимішати руками. Деко змастити смальцем. Сформувати картопляники, слідкуючи, щоб до кожного потрапили шматки м'яса. Викласти їх на деко і поставити до печі, попередньо розгрівши жар. Випікати протягом години. Спечені картопляники змастити вершковим маслом. За бажанням можна подавати до столу ще зі шкварками. Піч уже у нас готова для того, щоб ми пекли перепічки, так? Картопляники настоюються. І будемо приступати до перепічок, да, так? До роботи. Беремо муку. Так, показуйте, як це. Ну, і беремо руки кусочок тісто, орієнтуємося, так, примірно, от такий. Ага. Ну, так його там трошки вимішуємо. Рука. Угу. Ну. Може, і мало, так, щоб зайняло оцю цілу сковороду. Ага, тобто такий один, скажімо так, млинець буде на цілу пательню, так? В Грузії називають лаваші, чи як вони там. Ага, то у вас будуть такі канонецькі, перепічки такі, так? То як ви готували тісто? Треба дрожжі розводити. Спочатку розводимо дрожжі. Нехай вони собі бродять. Так. Той час трим картоплину запарюємо кипятком. Угу. То як воно захолоне до такої температури, щоб воно дрожжі вливати. Вливаємо туди дрожжі, розколочуємо ложкою желательно. Дерев'яною вливаємо туди яйце, можна дві. Можна солі дві, трошечки, трошечки, так? Солі, пару ложечок молока кислого чи кефіру. І далі додаємо вже муку, скільки там вже. Візьме тісто, так? Муку. Так, ось. Ми додаємо. І там замішуємо не дуже густе тісто, ставимо його в тепле місце на годину-дві. Щоб воно підійшло. Щоб воно підійшло. І то є необхідно. Ну дивіться. Хороше перепічка. Добре, отакий от вийшов. Добре. Млинець. Ні, перепічка. Перепічка. А чого ж така назва перепічка? Перепічка, напевно, бо перед вона печеться перед вогнем. Перед пічкою, перед вогнем, правда? Да. І що, і тепер ставимо до... Тепер ставимо сюди, покажу. Покажу отак близько. Ось так, отак? Да. Ну, давайте. Наверно, що вона того так і зветься. Перепічка. Ну, бо ж колись не було ж де пекти. Угу. Тож не то, що було колись, як тепер. Тобто, виходить, поки піч розігрівається, поки, можна зробити ще одну страву. Поки піч там на той страві, то це вже не можемо його робити. Марія Полікарпівна, що ви сказали про своє село? Напевно, давнє воно, давнє, правда? Давнє село. Воно заснувалося в 1583 році, де було всього 5 хат, називали П'ятихатка село. Ага. А хто назвав Канонечі, поки що тоді не знали. Не можна було знати, чого воно так називається. Вже через декілька років при розкопці якоїсь там ями біля кладовища викопали камінь здоровенний такий. На ньому було і написано «Лицарапануче відоконом коном». Значить, це, можливо, якийсь чоловік був на ім'я коном? Так, люди оприділилися, ще назва якогось знаменитого чоловіка, і з тих пор воно стало називатися Колумновичі. Що там наші перепічки? Вже перепічки треба перевернути. Перевернути? Бачиш, Ліана, які вже. Ага. О, трошки підгоріли, так? Ага, і отак от одразу, хоп, перевертаєте. Так, бачиш, як вони повиростали. Перепічки. У теплій воді розвести дріжджі. Поки вони бродять, натерти на дрібні терці картоплину. Запарити масу кип'ятком. Коли вона схолоне, додати розчинені дріжджі. Утворену суміш розмішати дерев'яною ложкою. Додати яйце, кисле молоко, сіль та борошно. Добре все вимішати. Тісто поставити на 2 години у тепле місце, щоб зійшло. Після цього сформувати млинці, викласти їх на пательню, змащену олією, і випікати перед полум'ям. Спечені теплі перепічки змастити вершковим маслом і подавати до столу. Тепер настала пора робити ось ці от картопляники, так? І будемо їх випікати. Виробляємо такими штучками. О, так, щоб желательно. І ложимо його так собі, не до одненького. Плінчиками. Такими. Отакими. Угу. І щоб кожний картопляник попало в м'ясо, правда? Бажано.
так близько один до одного чи ні? Чи? Ну, то вони ж не ростуть, можна і ближче, можна і далі, як воно там вже вийде. А то нічого, що вони такі ріденькі трошечки? Нічого. Нічого? Вони там жиру треба, як сама олія, я трошки олії, трошки смальцю, воно нормально. Чи виголіла, вже можна ставити? Можна ставити. То у вас така є приспособа, так? І ставимо це деко ось так чи так? Як ставити? Так, отак. Отак. Подовж. Подовж, так. Я вже тобі, мабуть, його не довіру. Ні, ви ставте. Я боюсь, щоб перекинути його. І скільки часу вони там мають помліти, попектися? Може і до години. Картопляники спеклися, перепічки теж готові, так? Так. Да. І що тепер треба робити з цими картопляниками? Тепер їх треба порозрізати. І будемо викладати? І буде там постепенно мазати масло. Угу. Так, погано розділили трошки, ну нічого. Нічого, бо там потім розділиться. Ну розділиться, правда? Воно розділиться. І ось останні ще картопляночки. І масло кладемо. Скільки масла? Скільки положимо масло. Не шкодувати, масло, так? Маслом каси не спортиш. Так. А шкварочки? А шкварочки, і потім вже будемо з шкварочками, хто схоче, хто хоче так, кому треба жирніше, кому треба нежирніше. Кому дієтичніше, так? Так, кому дієтичніше. То що, ще масло трошки дати? Ні, хватить. Достатньо, так? Пока достатньо. Ось, і все. І ось така страва приготована сьогодні разом із Марією Полікарпівною.